Це. Ох, тебе глюкає. Так, всім привіт. Продовжимо строїти суперську ферму. Все. Мучити наші Техніку. поля. Поля і Це що техніку. ти? В своєму репертуарі? Да, я по стандарту. Заходжу в меню, щоб Не їде беру трактор. завдання. Так, шукаємо хороше завдання. Перевезення дерев 8 Ух ти тисяч. що, ти від них кайфуєш. Тобі треба по-любому знову на пилораму. Коротше, треба оцю фігню тут розкидати, потім на тих полях. Бляха, і де там уже колись техніка буде нормальна? Що розкидати? Що ти взагалі там розкидаєш? Добриво, добриво. Прикинь, воду Добрив, вдобрюю. добрив. А треба Раз два рази. удобрив. Раз удобрив А глиною. треба два рази. Глиною. Глиною. Удобрив А, глиною. тут ще якийсь баг. Ти бачив? Який? Це ігра баг. Тут. Де, що там? Ну, це ти де ти поле рівняв. Горбік ішов, ішов, і він різко закінчився. І тут просто вода якби в повітрі, а під низом рис росте. То Ти бачив нормально. це? Це новий вид рису. Ні, ну знаєш, як рис накритий клейонкою, але то вода зверху. Він змолотиться, надіюсь. Пристав мені дали трактора. О, та там же ж намальовано. Бо фура, або трак. Ні, не Да, намальовано. там намальовано завжди трактор, а дається часом фура. А чого в мене деколи фура намальовано? А деколи Ну, все трактор? рівно. Якщо я беру завдання із трактором, то часом дається фура. Цікаво. Так що то не Капець, це важко. топове довге. Дивись, таких Подожди. Де раз, моє два, завдання три. взагалі? Таких чотири поля, і вся довжина карти. Я просто в шокованому О, стані. скільки там дерев? Де завдання? Мабуть, багато. 15 дерев. Зараз я 15 штук нагружу на цей на цей трактор. Блін, треба тракторці куплять, бо ну його в задницю. Зараз замість. Скільки того разу? 9 наложував максимально. Ні, 14. 14? А Да. зараз 15 попробую пхнути. Ну, в реальності тут якби 9 виходить. Так це ж Типу, щоб не реальна вийти. гра. Це найреальніша, вона реальніша за життя. Да. Зараз 15 штук втулю. У В мене, цей мабуть, малесенький уже добриво верстачик. кінчається. Останніх 100. Ой, блін. Треба добриво знову купляти. Задовбало. Потрошить з нас усі гроші. Хотів сказати з мене. Але заробляєш ти більше. Що з об'єктив в Чехії на заробітках? Мінус добрива 2000. Воно хоч одіб'ється. Можливо. Ну дивись, Добре. бонус дається по 17,5%. Типу, було б 10 тонн, а буде на тонну 700 більше. Поняв? Тонну 700 більше. Це якщо 10. Ну коротше, по-любому відб'ється. Не дарма ж ця ігра така крута. Я кайфую від GPS, можна піти поспати собі там. Хай би тут зробили на 100... А, TikTok. Програма TikTok. Типу, то стоїш і в TikTok сидиш в тракторі. Ну, в тракторі тобі планшета це поставили би, Поки щоб ти це є. їхав. І не треба і телефона І реального доставляти, а собі TikTok. дивися тут TikTok. Це в Сталкері другому, оказується, знаєш, скільки пісень додали українських цих? Як 433 вони? пісні в радіо є, по радіо грає. Ого, скільки вони заплатили за нього? Ну, типу, не знаю там. Пісень. Може навпаки. І щоб ти знав, Америка теж слухає ті ж самі пісні. Тобто їх нема американських. Звісно, Поняв? там Там Верка українські. Сердючка для американців, це ж для їх хітяра просто. Коротше, ну що, будемо розкидати. А потім будемо робити далі бабки. Ну, Але все, сезон. раз, два.
І нема. Як там можна прокачатися за 100 сезонів? Не знаю, може трактор перший купиться. Я шучу. І ти представ, це зараз граємо на легкій складності. Але дивись. Це типа все саме дорожче. Все саме дешевше. Саме дешевше. Але знову, з іншої сторони, я кредитів не беру. Це перше. Друге. Звісно, наш тобі брати кредити, якщо я тут це от головний спонсор. Це перше. Друге, зразу всі, хто стартують, їх і трактора, і комбайни. А мене ж рубрика з нуля. Вообще нічого не було. Нуль. Все попродавало. Бач, як розживися, вже грядку купили. І все, більш нічого. На жаль. Цукровий буряк, єдине, що нас збагатило. Ми ж нічого не продавали. Але, блін, для того буряка треба техніки купа. Куча дорогої техніки. Легше, мабуть, купити одного того комбайна, і можна бурячком займатися. Якого комбайна? Того, що все робить? Що все робить сам, да. Я так думаю. Тож так же ж. Що добре з рисом, це те, що на ньому бур'яни не ростуть. А якщо поле переорати, то взагалі, типу, бур'янів нема. Так що, блін, з відоранки є толк. Мало ну, того, що після картоплі, та в нас он плуг є. Наймит є. Чого? У нас той плужок, блін. То його трактора просто купить. Треба отого за 90, скільки там, чи 85 тисяч. Він просто я тяне геть свістить. Вообще, мені подобається, як воно крутиться. Тільки не подобається, що вони часом ці дерева десь полетять в небеса. Ти знаєш, я в 22-й фермі не разу цього цим не займався, цим грузінням. Ну там завдань, по-перше, немає. Я весь час любив оце на шнурку тягати. Ну ти пам'ятаєш, ми ж скільки не раз уже тягали. По 15 штук. Зачепив і поволік. Викупиш там собі ліс, понасаджуєш кучу дерев. Буде в тебе своє лісництво. Там був цей от у нас дохід від одних дерев. Одними деревами збагачалися там. Фабрики всякі наставлені. Да, лісопилки. Блін, оце тут додали звук мух оцих літаючих. На це пішло 18 тисяч доларів, хтось писав. Чуєш, тут мухи деколи жужжать. Оказалося, що цей звук, він авторські права має, і автору треба було за цей звук мухи літючий заплатити щось там 17 тисяч 900 доларів. А інших 100 пішло на внедрення його в гру. Без цього звуку ігра могла би бути дешевшою на пару доларів для тих, хто купляє її. Та-да. В 22-й фермі такого не було. Так що цінуйте мух. Звук мухи. Воно часом бісить. Воно гуде, я думаю, що... В реальності. Я не думаю, коли ти. Да. Так, ще одна грядочка. І ми цвітемо. Таке воно. Все розкидано. Так, що це далі робити? Та по ідеї, що треба? Треба ото ждати. Ждати. А, треба ж буде продати. Блін, не буду здавати трактора. Треба буде їм же зараз повезти. Чи нафіг той трактор? Є ося... Ні, треба трактор. Треба хоч мінімум прицепа відтягнути. Вантажівкою за дві ходки завезеться там.
Те є, як воно там. Соя в нас, да, соя вижить. Невже це вже купиться нарешті? Щось. Може, якби 130 тисяч треба, і можна купити того червоного комбайна. І виконувати завдання. Ні, то він нормальний, типу, ти що, той, що ти тоді молотив. Ціна, пропозиція, то кращий комбайн просто. Бо наступний... Тут самий цей от, дорожчий комбайн, скільки стоїть? А я не знаю, комбайни тут більше, ніж в 22-й фермі, бо на 20 кубів йдуть бункери і жатки майже всіх 15-метровки. Поля зробили куди менші, скільки? З 1600... Долгі. Самий дорожчий комбайн. Ну, якщо б взяти хлопкозбираючий, то там буде ще більше. Так, оці всякі шпинатозбиравки, то 600 тисяч отаке. Потім, булячок теж 600. Ой-ой-ой, взагалі 700 тисяч є, а ропа. Бункер 43. Але наша та ропа, як є, не ропа, а це як його там. Холмер, 45 кубів бункер. А це взагалі шляпа. На що таке купить, як його бункер 2 мішка? А, бо він жатку йде. Отак то. А ці йдуть без жатки. 2,7 метра жаточка. Ай. 2. 4 метра. Блін, то ропа прикольна. В неї типу об'єм на 2 куба менший, але в її жатка більше вішається. І мотор 800 коників. Ну, типа, з буряками тут хоч техніку затягли, а не одненький на вибір. Типа, це прикольний. Тут є бункерок, але... Що таке 18 кубів? Це 2 мішка. Так, що дрова пропали? Картопляний комбайн. Таке собі. Це стільки коштує. Дивись, самий дорогший комбайн тут стоїть, знаєш скільки? 847 тисяч. Мене це от, то все, що я грузив, перевернуло. Пропало. Ні. Куди ділося? Вище час вийшов, короче. Нічого собі. А як це воно так? Це так якось зійшлося, що завдання... Блін, перший раз таке. Обично можна роки пропустити. Так, а я повертаю трактора. Обідно. Це обідно. Я нагружав останнє дерево. Останнє. На той прицеп 15 дерево, і воно мене вибило. Сказали, час закінчився. Що це за прикол? Покидьки. Падлюки. Я думаю, їх варто вбити. Але ти хочеш тюковщиною зайнятися. Добре, я буду ззаду тюки считати. Як наші їх считати? Ну, скільки стюкував. Їздиш, так. Їздиш по правилам дорожнього руху. Мені правила не писали. Бжим-бжим. Мультикермо в тракторі. То воно буде чекувати чи ні? Чекує? Добре, візьму я завдання. Але не бери. Після цього завдання ще одне не бери. Такі завдання, блин. 58 тисяч ми їх украли. Злодії. Покидьки. Я надіюсь, вони за це відповідять. Вони погане завдання. Треба пити зелений чай, щоб успокоїтися. Пісова ферма. Тут ти хочеш... Хоч на орендованій техніці нормальній покатаємось. Ой, орендовані. Це що за завдання? Що це пікає, я не можу поняти. Як тюк зробиться? Може ти за це? А, може і так, блін. Як це вона автоматично поставить? Сусіднє поле, да, тюкуєш? А я не поняв, так місяць травень зараз. Я заперекував, що в травні виростає? Що вони нюхають? Ті, хто це завдання зробили. В місяці травні.
Що, реально чи що? Травень місяць. Ігрик нажав і поїх. Я в шоці всіх завдань. Ким вони писані? І скільки там за тюковку мають дати? 2,5. То ще нормально за таку грядочку. Це рівно. Мені цей трактор нравиться, в його так мост виє. John Deere's. Так, звісно, треба включити славетну функцію GPS-у і перти по їй. Завдання виконано. Це що, це просто для фото оці завдання такі? Мені теж ще один разочок. Думаєш, нафіг свою техніку тримати? 2300, тако як добрий день. Давай, за один разочок я мотаю. Треба вижу продавати. Ти якесь візьмеш малесеньке завдання, яке я буду вести продавати, бо потім ми відмотаємо. Аж зараз скажу до коли. Там ж треба рельс воду включати, чи що там? Єдрит. Чи виключати? А, ну так, да, треба. Це система працює. Треба подивитися, там якась є система, щось типу, знаєш, розробники написали інструкцію, але вони не впевнені, чи воно працює. Щось отаке. Бажано, типу, треба такого, але мені... Диви, залити водою, нічого не можу зробити. Ні злити, ні залити. Рівень води 53%. То воно, значить, саме контролює. Труба бісова. Я не бачу, де дроти до мотора підведені. Алло. А це дерево, думав, стоп. Все, Назар, нічого не бери. Ідем спати. Так. Зараз ми все побачимо, що там. Місяць літає. Хіба місяць крутиться навколо землі? Ой, ну типу, летить, обертається навкруг цієї комбайни. Ну блін, ну що це таке? Дивись, тут там мульчер 5,6. А що мульчер дає? Мульчер для подрібнення стерні. 20 тонн, 18 тонн. Та ти що? Там така ціна, що? О, ще, я зараз забувся, моєго вже там спортило. Та що там, можна брати завдання, да? Бери, але якесь невелике. Так, надіюсь, все нормально. За низький рівень залити поле, щоб не пошкодити врожай. Офігеть. Це бігає оце. Я взагалі не розумію, в червні вже молотить можна. А, це ячмінь. Зараз поїдемо продумати. Дійсно, ячмінь вже можна на початку червня молотити. Я в маленькому шоці. Пара-па-па-пам. І як ви думаєте, яка ж то ціна на сою? 3,720. О, ще й саме найближча точка. Як круто. Щось мені щастить. Ого, як ти попьор. Та за яма. Де там ями? Раніше не було. Та ти там навалюєш, навіть не притормозив. Ні, у мене це поле, коротше, якесь забаговане. Воно не рівне. Трошки є нерівне. Воно раніше було в мене рівненьке, типу вирівнене, а зараз воно якесь в мене забаговане. Баги.
Там нижче, тут вообще опять вода десь. Поле купили за 150 тисяч. І скільки рису вийде? Але ж ми його купили, воно було не супер потужне. Ой, рису. Бабла. І ще вклали в нього 50. Ні, чого не вкладали? А землю це що рівняв? А, то це рисове зробив. То зразу це є. Була там соя. То я не при чому. Це, блін, жесть. Зараз бери, а потім воду зливай. Та ну в дупу цей рис. Якщо його хіба мільйон тонн там не вийде. Треба буде купляти маленькі чуньханчики, комбайни. Я буду їм займатися. Отам буде бабла просто. Так, 28 тисяч дало і тут ще зараз. О. Мені це починає подобатися. То це комбайна купимо? Нового? 135 тисяч і жаточкою комбайн буде. Це життя бомжа може колись закінчитись. Навіть нового купив, не біушку. Хоча різниця біушки в тому, що вона ламається скорій. А якщо така техніка комбайн ламається, він втрати робить. Тобто, мово ти ж гектар не 3 тонни вийде в бункері, а 2,5. То ти глянь, диви, не так і багато грошей осталось. Офігеть, 24 плюс 28. Та же ціло, 50 виходить 3 тисячі. На тисячу більше. 53 тисячі вийшло на тій сої. Соя це просто... Але що ж, якби там був буряк, то було б 150 майже. Ні, так ми не збирали б вічність. Да. Хіба що би купили того комбайна ропу за кучу мільйонів. Пішоходи, втікайте з дороги. А треба буде його купити. Буде коли зі скидкою. Я прибіжу за їм. Я буду за що купити? Ну да, ясень пень. Бурячаний бізнес буде темка. Так, 112 тисяч. Треба, мабуть, дійсно. Коли там збір цього рисяка, рисняка? Довгозернистий. Тут, а... Овес. Гниди, блін, вони не сходяться, нам прийдеться. Ну, свого комбайна треба буде купити, 100%. Треба нам назар зробити. Зараз передивлюсь, скільки він коштує. Зараз гляну. Від бомжа до мільйонера. Комбайн 104 тисячі і шатка 30. А шатка якої ширини? 6 метрів. 134 тисячі. Та ще не багато й треба. Надіюсь, там завдань нам хватить. Ого, ти непогане завдання взяв. Тюковка. 6. Єдрі, тут є тюковка на більшого поля 17 тисяч. Я беру. Прикинь. Да. Блін, я теж хочу тюкувати. Там є ще одна тюковка на 6 тисяч. Мене ігра забагувалася. Та й мене сам. І це ще й поле біля нас тут. Добре, що є такі завдання. Круто. Цель я це виконую і теж почну тюкувати. Яке щастя, що не треба ті тюки ще привезти. Просто натюкувати. Чого, прикольно тюки збирати, але я ще не збирав, але... А є тут завдання на збирання, да? Я не знаю, я не бачив. Найбільше поле попалось.
по фарті, отут трошки прийдеться покататися. Подожди, я ж можу більше тюки робити, да? Як Вибрати. більші? Тут і не, мабуть, цей тюкач. А, є L. 180. І їх прийдеться рідше вигружати. L нажимаєш кнопку і змінюєш тюк. А там 11 які куб. вони круглі чи Круглі, квадратні? так, да, круглі, але більші. Так само і квадратні можна більші робити. Якщо тюкач дозволяє. Квадратні, то там зупинятися не треба. Ні, не Хіба треба. що тільки сюди. Вон, дивися, 125 це 5 кубів. Тюк, поняв? А якщо робиш. Якщо робить тюки 180, то вони. То вони 11 кубів. Два рази з копійками більші, поняв? Два рази з копійками менш прийдеться оце ставати, зупинятися. І значить, що завдання виконується швидше. Це ж круто. Це один тюк, Я ж одна тебе смуга. купив. Офігеть. Шутка. Два тюка. Так, це А завдання ти за це легкотня. твоє завдання? Що що? 54-те? Там більше поле, 54-те? Да, я більшого не бачив. Ми його колись купимо, біля нас воно, як пощастило. Що І десь. посадив там моркву. Умремо. Або картоплю. Буряк. Буряк, да, буряк імба. Тут треба все зібрати. Якщо будеш типу щось дотюковувати інше, то воно Воно якось буде те і що. міняє. Щось я не знаю, те чого більше, щось мабуть так. Воно і соломи буде. По ідеї ж логічно, типу. Якщо соломи більше за сіно, то буде солом'яний. І навпаки. То так, якщо так, як я сказав, що якщо соломи буде чуть менше, тим силосу, то вона буде два паралельних поля мать їхати на тюк, назбирав 51% Соломи силоса, не силоса, і 49,49. і тебе так до рази більше буде тюків і Капець. барижить. Якщо воно так. А воно ж по-іншому ніяк не може. Як воно буде по-іншому працювати? Я не думаю, що розробники зробили, що буде тюк із того, що дешевше. Ну то це смішно трошки, знаєш. Щоб може Але в цій грі багато таких хитро, ну таких штук, що можна обійти. Оця штука мені сам більш дивує, що її до сих пор не змінили. Те, що купляєш поле засіяне, оброблене, збираєш врожай і продаєш так само. Тут можна зараз так всі поля поскуповувати зараз. І ну, типу, скільки там грошей продати. Хтось потім позасівав замість тебе. Або знаєш, що ще прикольней? Береш контракт на те поле, виконав, одобрив його і купив його собі. Потім зібрав собі, продав все. І береш знов контракт на те поле, виконуєш, тобі платять і за те. Ну ти поняв. Обхитрюєш ситуацію. Тебе завдання виконується? Да, йде. До речі, 95% всього пише. Це просто найпотужніше завдання. Скільки ти одного тюка встиг зробити? Да. Все. Куди там преш? Я бачу тебе в дзеркало. Моє сіно, моя солома. Мені не вистачає 8%. А воно считає, скільки соломи на полі осталось. Йому там все равно на твої 8%. А в нас що однаковий трактор? Все. Тракторі в нас? До однакові, мабуть. Давай селфі зробимо. А воно не чекує. Так. Піп-піп. Дивись, зараз саме головне це бабки. Просто куча бабок. Де там ті контракти? Просто
Пех. О, щит. 16. О-о-о-о! Це просто Давай, засип. Забирай. Забирай бабло. Я забрав. Забрав? Да. А чому? То ж 141 тисяча. Прикинь, забув. А чого мені пише, що воно не забрати? А, не, не знаю. Вийди, зайди по нову. Збирання врожай. Ой, є, короче, солому змолотить. Ой. Боже, що це? Врожай на полі. То ми комбайна можемо зараз купити вже. То ні, давай. У нас, зараз буде комбайн. То я. То нашу. Нашу брать, як в нас же своє все є. Вантажівка є, комбайна зараз купимо і заекономимо 60. Скільки там, 600. Я беру завдання, і воно у нас безплатно буде. Ні, не бери без техніки завдання. А де? А може давай. Тут можна брати завдання, своєю технікою обробляти, і ти тоді от не платиш. Не платиш за тих 600, на 600 більше заробиш. Поняв? Mm-hmm. Ну коротше, в будь-якому випадку я купляю комбайн зараз. Він же буде де, в нас. Короче. Навіч. Нам мотати нічого не треба, да? Мотати час. Ну, рис, рис. І те молотить. Так, купить. Так, та ти шо? Я от чую оцей запах мільйонів. А що це в нас за контент? Цей от палета стоїть якась? А то добре ви. Нема чим її відвести. На базу. Ну, це завдання виконеш, я вже буду відмотаю час. Нарешті, нарешті своє. Своя техніка, своя. А копань то хороший, бункер 8 кубів. Де такий бункер побачиш? Ва-ва-ва-ва-ва. Я навіть не знаю, де такого велетенського комбайна ставить. Хорош. Ой, я б поламав. Мультивейшн, мультивейшн. Велике поле, а оце таке довгеньке. Чак, чак, Норріс. Що, мені щось взяти? Ай, не хочу. О, тут ти взяв на 60 тисяч. Оу, ні, тут на мовотіння, ну його взад. Махнатий зад. По суті... Осталось тільки дрова прибуткові. Культивація, каміння, мовотіння, добриво. Ні. Так, ще 5 тисяч звично грошових грошей. Коли там ОВС має бути? Там шоколка ще є на 2 тисячі. Ні-ні, не чіпай, не бери, не бери назад. Чи Саш, старий дід бородав? Може нове щось появиться, ОВС. Це що, морква так росте? Зараз чуть відспимося і буде порядок. Це типа через те, що треба весь час усю воду контролювати. А виходить, зараз я мотаю час ще на 3% води. І зараз будемо молотити, і рису взагалі де не буде. Пише 3%. R нажимаєш, підходиш, і там пише. То воно поки заповниться, то ну його взад. І це типа треба, щоб завжди було 100% води? А я навіть не знаю. Залити ж воду. 6% уже. Пишу. 7. А це який рис довгозерничний? Це оцей, що комбайном нашим вона молотить. Але я надіюсь, ми зараз розбагатіємо. Ми купимо парничка. Я куплю шанхай-сажалочку отую таку. І ми будемо нормальний рис садити. А не ось цю біду. Бо це просто жесть.
І прикол в тому, що під кінець, то як молотить опридеться, то знову води не має бути. І цей контроль, ну його в задницю. Так. Вже можна молотить. Я, до речі, поставлю зразу наймит, а сам піду подивлюсь на рис. І там зараз щось з тим рисом, знову якась біда буде. Комбайн нульцовий просто. Навіть не хочеться, щоб він в полі працював. Так. О, ось тут пише, на ще не залито різко. Що-що? Тож пише, то возрізниці різви висівають навесні на ще не залитому рисовому полі. Да, я так і робив. А далі читай, що там пише. Глянь, який він високий, ніфіга собі. А який рідкий. Через раз росте, здалека, якщо піти подивитися. Ці галявини. Що тут зараз пише? А, вже не треба заливати водою, ну хоч. Ну, я не знаю, що тут буде. Два мішка може. Знаєш, тут в цьому полі можна знімати кіно чужий протихнічника. І та тут втікати, типу, а вони кущами біжать. О, він виріс, ти бачив. Тож, а я думав, ти вже давно бачив, я бігав біля тебе. А ти там щось читав. Виходить на 2 місяці, так? Да? Ага. Так. Я кажу, там можна знімати кіно чужий проти хищника. Типа, люди втикають, а взаді... Ой, фак, я в текстурі провалився. Та ні, все нормально. Ну, додивись, типа... То я можу брати завдання далі? Да, бери завдання. Там на дрова велетенське завдання. Твоє улюблене. Дай мені гляну, до речі. 15 тисяч. У мене намальована вантажівка. А в мене трактор. Може візьму на оранку. А цей Євген хай молотить. Де та воронка? Ну да, на воронку прикольно. А бляха, якби в нас був трактор, то я би і сам би його виконав. А прийдеться так позичати предмет. Дай, зараз цю поправлю. Оцей трактор, по суті, остається найшвидшим в грі. Ого, то треба їхати. Уже йде 74-76. 70. У мене 60-30 цей трактор навалює. 90. О, блін. Забавно. Лужочок іде. Так, я на цьому полі камінь збирав. Прикольно. Так, роблю, щоб можна було тут розвертатись нормально. А то ж тут місце. Невидиме кінець поля. Прикинь, нема ніякої границі, а трактор впирається, як в стіну. Зразу їм пнемо. Окей.
Так, там наш комбайнер ще лотить, надіюсь. Тільки мені по лінях тут. Треба з полочки. 29. Блін, так ж ніфіга не вийде врати. Воно ж не враховує. Чи враховує? Ніфіга, мабуть. А, ні, нормально. Так ще може бути. Перше висипання. А вже поля немає. Мабуть, небагато цього лесу буде. Хоч зараз стоїть. Одненьку Шанхай машинку. То тут реально вже мало що. Овсяники. А у нас тут самих є трава своя. Я ж тобі говорив, що тут є. Ні, наша трава, на наших полях. Не чужі косить. Ну, типа, наші по кругу само собою, вона там, скільки там накосиш. Капель. Капель в морі. Так, продовжуємо круте діло. Аля Оранкес. Не-не-не. Це що, на цю лінію воно хоче? Занадто заїжджає. Тільки воде. Ляпота. 16%. Так, чи хватить нам, Назар, на парника рисового? А, та ще треба бочка з водою. Обов'язково, обов'язково. Сараї, бункери. Так, так, теплиці, теплиці. Дивимось. Ні. Де воно? На гриби аж 3 парника є. О, а на рис тільки один виходить. Що? Він 3000 всього коштує, прикинь. Це розсадник може який, а не парник. То вже можна буде і грибного купити. Настільки дешевий рисовий парник, на ньому ж можна і заробляти. Все, купиться він і ще... Ще бочка з водицею треба. Де та водицька? Цистерни для гівна. Не воно. Шайтан, де воно? Трактор, о, нашов. Сама дешева 5. Наступна 17. Потім 25. Ой-ой-ой-ой. Не хочеться купляти ту маленьку. На 2 куба, бо при... А, в нас трактора нема. Нічого, все буде. Перше поле змолочено. Скільки вийшло? Ну таке щось там, 12 кубів чи що виходить. Якби це ще все стюкувати оцю солому, яка вийшла, то може би було як соя. Може навіть більше вийшло б. Але поки без цієї процедури, то ні. Я взагалі покончено цього наслужував. О, тут і вже останні грузи, то нічого собі. Та ні, ще з цієї сторони. Техніка безпеки ходить під... Ще з тої сторони? А як воно так? Та воно десь... Та одне поліно, блін. В реальності люди хуже грузять. Я думаю, в реальності ти би їх би складав би з такою подгонкою. Що я... А ці штуки набагато лучше грузить, чим трактором, правда ж? Звісно. Я б їх так зложив, що це взагалі не що. Та ти що? Ляпота. Ще от так береш і так
тиш. Ого. Щось не то воно. Але щось вони тут скачуть, як на пружини якісь. Дивись, воно причепилося. Причепилося. Ой, Боже. А я вантажівку ж теж... А, я вантажівку то сісти можу. Ти, до речі, ворочаєшся, в тебе сідушка підскакає. Поїхали. Куди поїхали? Я за руль сів. Ну ладно, я пішов на своє. Тут комбайн майже повний. Будеться зараз їхати. Я тут ще оранкою займаюся. Так, поїдемо, вирушимо. Звільнимо від вишніх. Я зараз їду. Деревину продавати. Бабосики. А плющі мені дадуть. 1008 там за ворон. Куди ти шо? Купимо парничка. Чую, будемо багаті. Так, комбайнер. Якби ще цей комбайнер виїхав би, щоб я міг висипати. Бо це не по красоті він. З трубою своєю. Давай, давай, Юнхан. Ах, точить. Іди в задницю. Що він так точить? Що він взагалі робить? Технологія мертвий хто, алкаш? З таким молотінням? Що він робить? А тут, типа, на межах дядя встануть, я висиплю. Тихо, тихо. Щоб не пи... Ну, встань, встань. О. Хороший самурай-сан. Чуть більше бункера ще буде. А, ну мой крик. Не знаю, може бункер. А-на-на-на-на-на-на. Поки висипаю. У нас багатько вийшло овесика. Дуже багатько. Не як багатько, не таке. Може бути. Блін, мені це прикольно, що дійсно, хай би кожен раз оранкою займається, виорав і не треба від бурінів робити. Але ладно. Я не знаю, що в наступний раз посіють. Уявлення не маю. Та що не буде? Пшана. Ой-ой-ой, скільки я тут часу ураю? Пів тижня, мабуть. Вже трактор застарився. У грязі весь. 98%. Та-па-па-па-пам. Тебе що там? Скошування. Після цього завдання більше не бери. Окей. Мен. Єс, мен. Чуєш? Все. Все, все, все. Нарешті, ти там же тих завдань стільки капець. Фігню отримав. Просто фігню. Що, але пасу коситься. От свіще. Сівалка, ой, косівка не підлітає? Підлітає. Думаю, деколи в небеса злітає. Прям з трактора тягне. Як будто в неї там реактивна тяга появляється. Та-та-та-там. Па-па-па-па-па-пам. Що там? Все. Поїхали на базу. Ой-ой-ой. Я думаю, ось тут того можна поставити того парника, не буде він мішати. Якось не далі. А, блін, або за цим, за. А може пивку купити? А, блін, то крім пивки, зріжеш дерево, там ще того. Всяка чіпурда мішає. Б,
Блін, а ще на трактора би заробити. Скільки він стоїть? 45 тисяч вічно зелених гривень. Так, що ми маємо? 23, майже 24 куба. Це як на гроші, та взагалі фігня виходить. Печально мало. Скудно. Не соя. Ну, але тут ще би за солому було б тюків пару. Ну що ж, треба парника десь тикати. Блін. Забавно. Хоч би травичкою тут досадити. Ой, якесь некрасиво. Де травичка? Ліплення. Ліплення вкладка є. Смішні люди. Це так криво. Ну, така земля. Тим більше, що вона траву з'їдає. Некрасиво же ж, скажи, як нема тут. Зона обмежена. Ну, ще травички. Бочка то в повітрі вісить. Ось що прикол в чому. Буду надіятися, що вона добре закріплена. До речі, ти в повітрі, я в повітрі. Це просто жесть. А як воно так? А може воно по-іншому строїлось якось? Просто жесть якийсь. Ні, цей парник тут так. Нікуди. Ні, не в тему, а де краще його поставити? Це треба. А ви ж ти знаєш, що його забрати, то тут трави не буде. В дворі так. В діда Петра. А тут де в гаражі у нас не можна поставити. Гаража знести? Отут. А, отут? Можна? Так. А ну, попробуй тут. Тільки того знесу. Ла-ла-ла. Будівництво. Тільки так, щоб це от, на цю сторону було собирати. На цю це на не яку? До городу. Ну, там ти стоїш, не до городу. Блін. Треба хоч там чуть трави добавити. Ні, тут наші їх два не треба. Так. Що, два? Поставить два? Ну добре. Став два. Типа рисові магнати будемо. Да, але типу, але їх не вийде на... Не виходили з цієї бурківки. Так став. А, на бурківці ставить? Да. То їх не влізе два штуки. Не влізе? Та ні, ти що? Там тим більше треба... А як їх ставить? Shift P там от. Але не став. Саже, там треба знати, яку сторону буде вигрузка йти. Вона так поставить, що ти не підійдеш ніяк і не забереш сам рис. Поп-поп-поп, теплиці. Чому вона дешева? Вона... Речі, сараї, бункера, фабрики. Ні, Назар, то вона тільки туди буде. Не вийде до поля. Іначе бочка буде десь в дупі там. Їздити треба. Ну, коротше, говнясто. І що це таке за увімкнути прив'язку? Вимкнути. Вімкнути. Що за прив'язка? Ну, до чого прив'язка, я уявлення маю. Коротше, ставлю близько біля... Я назад не ставлю на бурківці. Воно некрасиво взагалі виходить. Двір зайнятий, воно велике, як фігня. Я ставлю біля оцього. Тикай. Пише, не можна поставити. Бо всередині іншопланетяни. І ближче до бункера. Ближче до бункера, з тобою там земля. Я ближче до дороги ставлю. Що там, криво, геть? Да, отут-то, типу, отут-то саме рівніше. Тут-то. Все, втекай типу, звідти. Магнітся до цього угла, де я стою. А воно не хоче, воно зараз побачить, де стане. Ставлю. Нормально? О.
Блін, а здоглянь на ту сторону. О, А, тут ну, вирівняло. Тут а дивись, вирівняло. бо це режим оцей прив'язка вонюча. Я не знав, що тут можна таке робити. О, всього. Це чітко. Ляпота. Ще можна там Вообще, видно, вигладить дорогу. класно Блін, я сталося. зараз ще Вообще. розрівняю. Ніфіга не рівняє. Вообще чітко Говніще. поставилось, ё-моё, мені нравиться. Бомба. Бомба, пекарна. Пушка, ракета. Ревізор рекомендує. Що там дорога у нас? Буду хоч знати, що... О, то й вирівнялось тут. Навіть типу можна буде чимось проїхати. Вообще чітко. Ну, правда, трошки Блін, бочка так. дорога. То буду знати, що є там прив'язка, бо в попередній фермі ніби до такого не було. Що можна ставити, щоб у небі висіло, а можна. Короче, добре, виходжу я Добро, купатись. давай. Я теж завершую, будемо вже Купатись. наступного зберігання. Зберігання, зберігання. Як їх Завтра я купую? опять йду по магазинах зранку. Десь. Йоу, ну все. Після обіду зайду. Всім Давай. гудбай.